Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Витаю! В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 2 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события на 90-й день героического сопротивления Украины, украинского народа и всего свободного цивилизованного мира российскому фашизму. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номера телефонов. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу +3 80 67 63 46 130, а также можете присоединяться по скайпу atr.tv, это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать Первый крымско-татарский вы можете просто поставив лайк под нашими программами. Это поможет нам продвигать наш YouTube-канал. Таким образом, все больше и больше людей смогут увидеть новости и программы, которые непосредственно связаны с временно оккупированным полуостровом Крыма, а также с другими оккупированными территориями Украины, временно оккупированными и последними событиями в нашей стране. Я же рада представить гостя, который присоединяется к нашему ефіру. Це Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаємо вас, ассаляму алейкум, дуже рада вас бачити. Вітаю вас, пані Гульсум, слава Україні. Героям слава. Пане Евгене, про международную поддержку Украине хотела бы с вами поговорить для начала, потому что совсем недавно Италия предложила свой план мирного урегулирования войны в Украине. И этот план они уже предоставили Генсеку Организации Объединенных Наций Антонио Гутерришу. Это 4-этапный план. Наверняка вы его видели, читали. Что вы думаете по этому поводу? Хорошого нічого. Так, чого? Я думаю, що це фантазії італійської політичної еліти, не знаю. Нагадаю, що МЗС очолює Луїджі Ді Майо, який представник партії Ліга, такої, достатньо популістської. І він пропонує певні ідеї, в тому числі реалізуючи запит на мир, який існує в Європі. Його реалізовує Папа Римський Франциск через спільну участь у Страсну п'ятницю, коли росіянка і українка пронесли хрест Вілла Делла Роза. І відповідно таких, я думаю, речей буде достатньо багато. І вони свідчать тільки про одне. Не всі у світі розуміють, що говорити про будь-що, що стосується України, без України на сьогоднішній момент неможливо. Я не чув, щоб цей план узгоджувався якось з українським політичним керівництвом. Тому я радив би нашим глядачам просто не реагувати, не витрачати нерви на реагування на подібні речі. Вот многие аналитики, в том числе и западные, вот мы говорили с Андреем Андреевичем Пиантковским, диссидентом и политическим обозревателем Соединенных Штатов Америки, он говорит, что сейчас Россия, уже ощутив свой провал с так называемой спецоперацией, пытается задействовать всю свою агентуру, которая есть на Западе, чтобы вынудить нас, или каким-то образом подтолкнуть Украину к переговорам, к переговорному процессу, или заключению к какому-то соглашению в виде вот этого плана итальянцев. Это так, на ваш взгляд? Действительно Россия сейчас подключает свою западную агентуру для этого, чтобы сохранить так называемое лицо Путина, которого нет? Я, ви знаєте, сьогодні вже відповідав на це питання подібне про обличчя Путіна і дозволю собі повторити свою відповідь. Але це не вся буде відповідь, тому що але про обличчя Путіна, я думаю, що всі фанати обличчя Путіна, вони повинні отримати гарантію українського уряду про те, що Україна гарантує після завершення російсько-української війни надати посмертну маску Володимира Володимировича Путіна у постійне використання всім бажаючим, скільки їх не було. Я не думаю, що їх буде багато. Я думаю, що в разі
якщо не вистачить державного бюджету, то ми всі скинемось заради такого випадку, пожертвуємо якусь частку власних заощаджень, наскільки б це не було дорого для нас, бо посмертна маска Путіна, вона має прикрашати, я вважаю, багато кабінетів європейських політиків, американських лобістів, українських окремих політиків, до речі, теж. Але я зараз про інше. Чи застосовує Росія свою агентуру і машину своєї пропаганди? Так, безумовно. І робить це, я б сказав, більш вигадливо, ніж раніше. Якщо наприкінці лютого Європейська комісія рекомендувала припинити мовлення телеканалу Russia Today на території Європейського Союзу, тобто рекомендувала, не директивно, а рекомендувала, і обмежити функціонування інформаційної агенції Sputnik Media, то Росія почала діяти в інший спосіб. Розповім вам історію. Так. Пару тижнів тому на французькому радіо Sud з'явився такий собі Адріан Боке. Він представляв себе як волонтера. Ну, він колишній військовий, я так зрозумів, що він був травмований, чи отримав поранення під час служби в армії. Ну, знаєте, людина, яка десь на підсвідомому рівні викликає довіру. І, відповідно, Боке розповідав про те, що злочини воєнні в Бучі здійснили представники полку Азов, і взагалі Україні не можна давати зброю, тому що її розподілом керує цей самий полк Азов. Тобто людина несла, як то кажуть в Україні, 3 мішка гречаної вовни, але при цьому відомо, що він вперше з'явився в Україні в квітні, тоді як 1 квітня українські військові вже звільнили Бучу. І факти російських воєнних злочинів вашими західними колегами підтверджені через записи відео і інше. Тобто починається достатньо складна, маніпулятивна гра, спрямована на те, щоб обілити російських загарбників, воєнних злочинців і, відповідно, звинуватити в цьому українських захисників, наголошуючи на тому, що Україні не можна давати зброю. Цей меседж «Україні не можна давати зброю» він є на сьогоднішній момент для Росії ключовим. Тому що там розуміють, що ухвалення закону про ленд-ліз Сполученими Штатами, вже 2 засідання формату «Рамштайн», вже, власне, виділення Сполученими Штатами 40 мільярдів доларів допомоги Україні, вони зможуть в короткі терміни змінити розстановку сил на фронті російсько-української війни. Тобто вже надійшли, як відомо, 90 американських гаубиць 155-мм, надійшли французькі гаубиці «Сезар», чеські, ці, здається, самохідки «Дана» і багато чого іншого. Тобто Україна насправді з середини квітня своїми діями наших захисників, вона продемонструвала, що на відміну від Афганістану, наші Збройні Сили не будуть кидати зброю і тікати лише від звістки про наступ талібів. Так само наші військові не тікали від звістки про наступ росіян. Що сама українська держава здала, якщо хочете, краш-тест на витривалість при всіх наших недоліках, при всіх наших проблемах. Питання існування української держави як такої за 3 місяці, я думаю, отримало чітке підтвердження, що українська держава існувати буде і розвиватися вона, звичайно, буде. І сьогодні стоїть питання насамперед відновлення територіальної цілісності України. І тут треба сказати, що теза про те, що ми зупинимось на кордоні 24 лютого, якою би сприятливою вона не була, вона, на мою думку, є хибною. Тому що 21 лютого Володимир Владимирович, який Путін,
визнав так звані незалежність так званих ДНР і ЛНР. І це означає, що зупинитися на кордонах 24 лютого – це означає визнати окупацію Криму і окупацію значної частини українського Донбасу. Я хочу нагадати, що за попередні 3 місяці та частина українського Донбасу, яка була підконтрольна українській владі і яку зуміли захопити російські загарбники, вона значною частиною зруйнована. Тобто росіяни в наступі перетворюють на випалену пустелю ті населені пункти, куди вони заходять. Ми знаємо долю Маріуполя, ми знаємо, що сталося з Волновахою, ми знаємо багато інших фактів. Так. Тобто Росія не збирається насправді робити щось хороше для мешканців українського Донбасу. Вона думає, що відомий ракетний удар по залізничному вокзалу в Костянтинівці, він є достатньо показовий, і тут він не викликає жодних сумнівів у справжніх намірах Росії. Росія 3 місяці тому прийшла в Україну для того, щоб знищувати українську державність і українців як людей. Мы видим попытки российских оккупантов сегодня интегрировать, скажем так, в Российскую Федерацию оккупированную Херсонскую область. Туда приезжал, вы знаете, вице-премьер России Хаснуллин. Там говорил о том, что теперь в Херсонскую область будут ходить рубли и так далее. То есть можем ли мы предположить, что российские оккупанты все-таки попытаются там провернуть эту операцию с референдумом и инкорпорировать Херсонскую область? Я думаю, що для окупаційної влади питання відносної легітимності своїх дій, воно взагалі не має ніякого значення. Так, звичайно. Просто не має значення. Вони для того і витягують з чулану якогось закапелку Таврійську так звану губернію, для того, щоб обійти питання референдуму і всього іншого. Плюс їхні колаборанти, вони роблять взаємовиключаючі заяви. Одні говорять, що референдум буде, інші говорять, що референдуму не буде. Вони насправді не мають єдиної якоїсь лінії, і в цьому немає нічого дивного. Тому що колаборанти достатньо добре усвідомлюють, чим для них закінчиться звільнення Херсонської області. Україна також має розуміти, що на сьогоднішній момент лише звільнення військовим шляхом всіх окупованих Росією територій є припустимим і бажаним сценарієм. Інакше ми матимемо продовження тих проблем, які були перед тим. То есть деоккупация Херсонской области – это, в принципе, ключ к Крыму и к деоккупации Крыма? Тут сама географія за це говорить, тому що деокупація Херсонської області за наявності зброї, яку Україна може отримати через процедуру ленд-лізу, вона, наскільки я пам'ятаю географію, може дозволити знищити відомий Керченський міст. Так. А якщо буде знищено Керченський міст, то окупанти відчують, знаєте, в Росії дуже люблять цей косплеїти когось. Вони зараз активно косплеять Гітлера в різних проявах, зокрема в терорі стосовно окупованих територій. А якщо буде знищено Керченський міст, то вони можуть косплеїти барона Врангеля і намагатися забитися в численні судна, які зможуть їх евакуювати з Криму, які вони з якихось, чесно кажучи, мені не зовсім зрозумілих причин вирішили вважати російським. Тому тут все абсолютно чітко і, я б сказав, зрозуміло, немає ніяких жодних проявів, які треба якось на це по-іншому реагувати. У мене взагалі є сумніви про те, що можна вести переговори з Росією після Бучі, після Маріуполя, після Харкова, після численних воєнних злочинів. Якщо, даруйте, про це приїжджає і говорить відкрито прямо польський президент Анджей Дуда,
то чому ми маємо всередині України взагалі навіть порушувати дискусію про те, можливий такий діалог чи ні? Да и вообще, когда были переговоры, что в Гомеле, что в Анталии, что в Стамбуле, идет переговорный процесс, заседают делегации, а тут бомбят ракетами украинские города и убивают гражданских. То есть смысл в этих переговорах вообще непонятен. Ну, як ви знаєте, Гульсум, немає у Росії таких в лапках умовностей. Дуже простий факт. Коли в Києві перебував генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерреш, по середмістю Києва було завдано ракетного удару. Тобто, ну, добре, росіяни не рахуються з мирними громадянами, хоча 3 місяці тому ми чули від Путіна, що високоточна зброя, яка б'є виключно по військових об'єктах. Ну, ми знаємо, що таке ця російська високоточна зброя, але ціна використання цієї так званої високоточної російської зброї дуже висока. Понад 250 вбитих українських дітей. Це при тому, що ми не знаємо даних про те, скільки їх загинуло в Маріуполі, наприклад. І подібних цифр то насправді дуже багато. Тому слухати російські заяви, ну це, мені здається, елемент просто неповаги до самих себе. І цього робити не варто. Вот когда мы говорим про возвращение к позициям 23 февраля 2022 года, действительно вокруг этого очень много различных разговоров, теорий, конспирологических и не только. Вот некоторые говорят, а поддержит ли нас Запад вот на этом этапе, когда Украина выйдет на административную границу с временно оккупированным полуостровом, в том числе и в военно-техническом плане. Потому что, когда мы говорим про Европейский Союз, мы видим, как ряд стран мешкают между поддержкой Украины и нежеланием полностью экономически развалить Россию. Вот разве что Британия и Соединенные Штаты Америки говорят о том, что они будут помогать Украине до победного конца. Но где этот победный конец? Ви знаєте, питання насправді тонке. Тому що Сполучені Штати теж не дуже прагнуть руйнації Російської Федерації. Вони хочуть стратегічної поразки Путіна. Але в мене є таке відчуття, що в них є ілюзія з приводу того, що стратегічна поразка Путіна призведе до якихось революційних подій, і там все зміниться. Я вам наведу інший приклад, коли західні розвідки в цілому, вони припустилися суттєвої помилки. Перед початком російсько-української війни практично всі західні військові експерти казали, що Україна зазнає поразки буквально за 3-4 дні розвалиться. Це цифри, які звучали офіційно, про які реально говорили, і на які, відповідно, орієнтувалися ті західні політичні лідери, які закликали Володимира Зеленського виїхати з України після початку бойових дій. Але він цього не зробив, і дуже добре, що він цього не зробив, тому що двох президентів, що втекли від виконання своїх повноважень, я думаю, Україна б не витримала. І, відповідно, ситуація в Україні, я думаю, вона дуже добре корелює з західними оцінками ситуації в Російській Федерації. Поясню. Росія на сьогоднішній момент зберігає, звичайно, статус найбільшої держави світу за своєю територією, це зрозуміло. Але, з іншого боку, є проблема в тому, що в разі, якщо Росія почне розпадатися, то Захід практично прогнозує, що землі за Уралом і аж до Далекого Сходу прихопить собі Китай. Він і так має там на сьогоднішній момент значні важелі впливу, а в разі дезінтеграції Росії ці важелі стануть просто абсолютними. І, відповідно, Сполучені Штати і Європейський Союз цього не хочуть, оскільки це дійсно для них небезпечний сценарій, який дозволить Китаю стати економікою номер 1 в світі просто стрімко, а це не входить в інтереси ні Сполучених Штатів, ні Європейського Союзу. В свое время, если я не ошибаюсь, у 33-го, меня поправите, президента Соединенных Штатов Америки
Гарри Трумана журналисты спросили, что вы считаете наибольшим успехом вашей страны на данном этапе. И тогда он сказал, что мы сумели разгромить наших врагов, после чего вернуть их в ряды цивилизованных наций. Вот такой план с Россией реален? Ви знаєте, зараз модно проводити аналогії між Гітлером і Путіним, але я б провів іншу аналогію. Просто повернення і Японії, і Німеччини до лав цивілізованих держав, воно дійсно відбулось. Воно відбулось після 1945 року. Воно було непростим і не зразу, наприклад, та сама Німеччина отримала можливість мати єдину німецьку державу. Вона фактично була відкладена до 1990 року, коли Німеччина об'єдналась. Тобто було багато різноманітних факторів. Але я в даному випадку про інше. Я думаю, що створення фактично коаліції на підтримку України, а у квітні в Рамштайні вона була оформлена реально і вона підтверджується постачанням Україні зброї, ця коаліція нагадує події того самого 90-го року і 91-го, тільки щодо ставлення світу до Саддама Хусейна і окупації Іраком Кувейту. Оце мені особисто набагато більш нагадує. Тому що, знаєте, на сьогоднішній момент один з факторів, які об'єднують Путіна і Гітлера, це те, що Гітлер намагався вказувати своїм воєначальникам, а треба сказати, що німецька військова школа достатньо потужна і, ну, я б сказав, має суттєві традиції. І Путін начебто намагається на рівні полку чи бригади планувати бойові дії. І це, до речі, цікавий момент, оскільки для російських військових, якщо їм вказує чекіст, ну це має бути, я не знаю, це ганебно просто. Але ну, у них, очевидно, немає іншого вибору, або вперед, або бути визнаним ворогом народу та неспроможним перемогти Україну. І вони, звичайно, вибирають підпорядкування Путіну. Но победить им не удастся, и в таком случае для Путина это война просто за свое личное выживание. Так, є елемент виживання нешановного нами Владимира Владимировича, це зрозуміло. Але, знаєте, я б застеріг від ілюзії з приводу цього, що от подібно як до Павла І в 1801 році зайшла там група гвардійських офіцерів і проломила йому скроню табакеркою, а потім ще придушила його гвардійським шарфом, то так і до Путіна в бункер підженуть там, я не знаю, якийсь кортеж бетоновозів, який залє його повністю з мешканцем і потім перерве його зв'язок з оточуючим світом. На жаль, всередині російського політичного істеблішменту нинішнього я не бачу людей, які готові говорити про помилковість своїх дій в Росії, помилковість війни проти України, помилковість нападу на Грузію в 2008 році. Хто про це буде говорити? Геополітичний карлік Медведєв? Чи генерал армії Шойгу, який жодного дня не служив у Збройних силах? Чи секретар Радбезу Патрушев, який повторює за першої ліпшої нагоди всю маячню російської пропаганди, яка тільки існувала протягом останнього часу? Ну, я с вами абсолютно согласна, потому что достаточно было бы просто посмотреть, помните, на это заседание Совета Безопасности России, где они принимали решение о признании независимости так называемых ДНР и ЛНР, достаточно вспомнить просто лицо того же Нарышкина, главы внешней разведки России, и все становится ясно. Нарышкін, до речі, розповідає байки про те, що Польща має наміри захопити західні, а може і не лише західні області України.
якщо ми, до речі, от я одна риса російської пропаганди, вона настільки фантасмагорична, що вірити в неї, мені здається, може людина, яка постійно перебуває чи то в стані алкогольного сп'яніння, чи наркотичної залежності, не знаю, мені навіть просто складно сказати. Але факт лишається фактом, що це просто агресивна маячня, яка транслюється насамперед всередину російського суспільства і намагається транслюватися за його межі. Без предметних успіхів. Тому, як я сказав, отакого знайшли пана Боке у Франції і будуть шукати, очевидно, інших в Італії, в Німеччині, в інших країнах. Тому що пропаганда потребує постійного підживлення подібними випадками, і вони мають відповідним чином бути відкомуніковані. Як этому противодействовать? Хороше питання, насправді, тому що в умовах війни фейки дуже швидко поширюються. І мені, чесно кажучи, прикро, що наша влада зуміла створити єдиний інформаційний марафон ОА «Разом», до якого є чимало питань з приводу ефективності його використання. Але, наскільки мені відомо, не дійшло до того, щоб там в ефірі цього марафону, чи взагалі в Ютубі, чи де завгодно, проводити якісь телевізійні уроки критичного мислення. Тим більше ж можна розвінчувати фейки просто на конвеєрі і робити це максимально ефективно. Нам потрібна ефективна інформаційна політика держави, де працює принцип єдиного голосу. А його, на жаль, на сьогоднішній момент часто немає. Це погано. Я вважаю, що погано, коли радники міністра внутрішніх справ коментують у своєму розумінні плани Збройних сил України. Я вважаю, що погано, коли з різноманітних високих трибун сьогодні звучить одне, а завтра інше. Я вважаю, що погано, коли ми починаємо нарікати на наших західних партнерів, забуваючи, що в минулому році Україна фактично проспонсорувала режим Лукашенка в Білорусі на 3 мільярди доларів, тому що сальдо було негативне в наш бік саме на цю суму. Тобто, якщо ми починаємо діяти за гамбурзьким рахунком, як то кажуть, то треба починати з власних очей, звідти забирати різні тріски, а потім вже, чи колоди навпаки, а потім видивлятися якісь піщинки, чи камінці, чи маленькі шматочки криги в очах наших партнерів. У всякому разі тих, насамперед, хто нам серйозно і активно допомагає. Дякую вам дуже, пане Євгене. Чохсагулно, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо. Дякую. Амінь. Євген Магда був з нами на прямому зв'язку, директор Інституту світової політики и кандидат политических наук. Тем временем глава Министерства обороны России Сергей Шойгу заявил, что Россия якобы специально замедляет темпы наступления в Украине, чтобы в кавычках избежать жертв среди мирного населения и дать возможность людям эвакуироваться. Об этом сообщают российские пропагандистские медиа, ссылаясь на заявление Шойгу на прошедшем по видеосвязи заседании Совета министров обороны ОДКБ. С нами сейчас на прямой связи пан Сергій Джерч, голова Координаційної ради Всеукраїнського громадського об'єднання Громадська ліга Україна-НАТО. Пане Сергію, вітаємо вас. Салям алейкум. Салям алейкум. Послушали только что заявление Сергея Шойгу, который говорит о том, что они якобы специально там замедляют темпы наступления в Украине. Очень как-то у них быстро трансформируется риторика. То за 2 дня возьмем, то за 3 дня возьмем, то за неделю. А теперь вообще говорят, что специально сами замедляют. О чем это говорит? Ну, це для внутрішнього споживання. Їм же потрібно якось виправдовувати свої дії і те, що це планувалося як така розважальна прогулянка по Україні, де можна там поїздити і з БТРів постріляти там по хатах, по людях, по домашніх тваринах там.
по чомусь там ще, і їм не буде ніякого опору, і вони там вранці почнуть бойові дії, а вечором будуть на Хрещатику каву пити. Зрозуміло, що це все провалилось. І про це ж декілька місяців говорили пропагандисти, а тепер виявилося, що все зовсім інакше. Їм протидіють Збройні Сили України, все українське суспільство проти, і їм приходиться застосовувати якісь варварські методи, знищувати будинки житлові з людьми, знищувати інфраструктуру. Але зі Збройними Силами воювати активно так переможно не вдається. Тому для цього потрібно щось пояснювати своїм громадянам. Очевидно, виникла така сентенція, що ми там уповільнюємо наші дії, якось потрібно виправдати свої провали. Мы в последнее время видим, как часто с инициативы России проводятся заседания Организации договора о коллективной безопасности ОДКБ. Вот зачем, как вы думаете, может ли на каком-то этапе Россия задействовать силы этой организации? Вона б їх хотіла задіяти з самого початку. Угу. Для Росії це було б великий успіх, щоб одночасно сюди війшли повномасштабно війська Білорусі. Вони були в Україні, але приховували своє перебування. Це окрема тема розмови. Хотіла Росія, щоб були там казахські війська. І хай там формально там, по одному взводу киргизів, вірмен, там ще когось. Вони, звичайно, вирішальної ролі ніякої не грають, але це виглядало так, що колективна порка України, колективне таке, значить, приниження. Незрозуміло за що. Незрозуміло за що. Але цього не вийшло, тому що ніхто не вірить у ці скажені якісь маячні ідеї про нацистів, там, про хунту київську. І тому, в принципі, фактично Путіну всі відмовили, крім Лукашенка. Но при этом, хоть Лукашенко и не отказал, но силы Александра Лукашенко, военные силы Александра Лукашенко, они пока что в так называемой спецоперации России, а на самом деле в войне против Украины участие не принимают. Окремі підрозділи були на території України, був білоруський спецназ без шевронів, які шифрувались, і в окремих селах на території півночі Київщини і Чернігівщини вони були. Їх впізнавало місцеве населення по характерному говору, вимоги, білоруській акцентах. І вони самі говорили, що вони білоруські солдати в окремих розмовах. Тому, я думаю, спецслужби України краще знають цю тему, але ось така інформація теж була. А в чем логика, на ваш взгляд, вот зачем маскироваться белорусским солдатам? Что это дает Александру Лукашенко? Куда еще ему? Что ему еще терять, как говорится? Ну, таким чином, якби офіційно він не хотів, можливо, щоб звучало, що білоруська армія війшла. Це був би великий опір в білоруському суспільстві. Ну, там і так, якби, такий ліберальний, дуже поміркований рух. Зрозуміло, що важко. Тому Пане Сергію? Фактично, це... Алло? У нас прервалась связь с вами, но я так понимаю, что сейчас вы нас слышите. Нет, не слышит, к сожалению, пан Сергей Джерч. Нас мы попробуем с ним еще раз связаться. Пока я напоминаю, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссер периодически выводит номера телефонов. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу, а также по скайпу и задавать ваши вопросы нашим гостям. Пане Сергію, будь ласка, можете продовжувати. Ну, я, власне, хотів сказати, що це був би, ну, все-таки обурення якесь в білоруському суспільстві, якби білоруська армія війшла. Можливо, не всі підрозділи хотіли виконувати цей наказ, міг бути якийсь певний розкол. Потім навіть якісь були сигнали від білоруських офіцерів, що якщо їх змусять війти в Україну, то вони будуть здаватись в полон.
українцям, щоб їх не сильно вбивали, так би мовити. Тому, очевидно, ці настрої були відомі, і білоруську армію якби відкрито не задіяли. Але окремі підрозділи, такі прикормлені, скажімо, вони брали участь все-таки в цій боротьбі, в війні цій проти України. Мгм. Вместе с этим, вот уже как на протяжении нескольких недель мы видим, как наиболее ожесточенные бои идут в восточном направлении наших границ, и непосредственно на Донбассе. Вот что там сейчас происходит по вашим данным? Какие, на ваш взгляд, планы сейчас Кремля, Путина? Куда они будут двигаться? Как? Зачем? Почему? Ну, я як старший лейтенант територіальної оборони оцінюю позитивно там готовність українського суспільства, української армії до відсічі ворогу. Проте на окремих ділянках ворог сконцентрував свої збройні сили, які там, можливо, навіть там, не знаю, в 5 разів перевищують по чисельності українські. І, відповідно, саме на таких ділянках він сконцентрував велику кількість артилерії, і застосовуючи все це, їм вдається іноді продавити українську лінію оборони, використовуючи переважаючу чисельність і переважаючу кількість артилерії. Тому протидіяти їм потрібно українським збройним силам, саме застосовуючи зброю новітню. Якщо ми все-таки отримаємо від наших партнерів по НАТО якісні артилерійські системи в достатній кількості, тоді можна буде протидіяти. Проте ми багато чуємо про цю допомогу. Насправді дуже добре, що нам таку підтримку надала Британія, Сполучені Штати. Ми бачимо, що Німеччина 2 місяці думає там про якийсь десяток артилерійських систем, які там надавати, не надавати, як їх довести, і все це відкладається. Тобто такі речі, вони уповільнюють і наш український контрнаступ. Я думаю, що ми маємо недостатню кількість ще протикорабельних ракет, недостатню кількість ракет для протиповітряної оборони, тому що якщо б цього було достатньо, я думаю, ми б могли б збивати ці російські бомбардувальники, які обстрілюють крилатими ракетами територію України з Чорного моря, там з Криму, з Каспійського моря. Ми, очевидно, їх не можемо дістати саме через те, що ще поки що не отримали допомогу від європейських партнерів в цьому напрямку. Те ж саме стосується протикорабельної зброї. Я думаю, що якщо була б достатня кількість таких ракет великої дальності, то ми б часто, бодай часто могли б бачити, завершу думку, могли б бачити ураження кораблів Чорноморського флоту і в Азовському, і Чорному морях. На днях прошла вторая встреча на авиабазе «Рамштайн» в Германии с участием министров обороны 40 стран. И по результатам этого заседания мы можем рассчитывать на предоставление нам, в том числе и противокорабельных ракетных систем, или нет? Насколько эффективно, на ваш взгляд, прошла эта встреча? Я думаю, що надзвичайно ефективно, тому що, перш за все, ці країни, які взяли участь в цій нараді, вони для себе прийняли рішення, що таким дипломатичним, політичним способом Росію ні в чому не переконаєш. І однозначно потрібно розбити путінську військову машину. Для цього потрібно допомагати Україні. І коли збираються міністри оборони, то зрозуміло, йде розмова про військові речі, про матеріально-технічне забезпечення, сприяння українській армії, і йдеться про конкретні речі. Тому достеменно невідомо, які деталі обговорювалися, але що цей напрямок підтримки України є, і він продовжується, це надзвичайно важливо. И вместе с этим, пане Сергею, мы видим, как российские оккупанты сейчас пытаются интегрировать, скажем так, Херсонскую область в состав России. Они там туда, значит, привозят своих
вице-премьеров, они там ездят, катаются по Херсону, говорят о том, что все, тут будут ходить рубли, там предприятия начнут работать на Россию и так далее, там учителей заставляют оккупанта переходить с сентября этого года на российскую программу обучения детей, там пенсионеров переводят на различные другие... Ну, то есть мы видим, как российские оккупанты сегодня готовятся, скажем так, инкорпорировать Херсонскую область. И вместе с этим мы видим, как Украина проводит успешную контрнаступательную операцию в ряде направлений. Когда вот наступит тот переломный момент, и мы сможем перейти в контрнаступление на Херсонскую область, деоккупировать эту территорию и дальше Крим. Це було б надзвичайно важливо. Я думаю, що Генштаб планує такі речі. Мені здається, що, звичайно, є певний план. Очевидно, саме посилення військовою технікою надасть змогу нам це зробити. Тому що те, що роблять окупанти, ну це жахіття. Вони навчання переводять на російську мову. Там живуть українці, громадяни України на російську мову. Ну це ж окупанти. Причому вони планують застосовувати 3 предмети там вчити: російську мову, історію Російської Федерації. Просто це жахіття. Електроенергія в Енергодарі, атомна станція, вони пропонують, щоб Україна купляла цю електроенергію, платила їм гроші. Тобто, який чудовий бізнес. Вдертись армії окупаційній в чужу країну, захопити електростанцію і потім продавати цій країні цю електроенергію за гроші. Це рейдерство таке в державному масштабі, бандитизм фактично в державному масштабі. Я вже чекаю, коли приймуть рішення про визнання Росії державою терористом, з тим, щоб ще більше досягати певних санкцій проти Росії і таким чином утруднювати їм життя, утруднювати життя їхній армії. Ну і також, звичайно, я думаю, що одним з моментів такого визволення Херсонщини це буде, можливо, знищення Кримського мосту, з тим, щоб окупанти не могли завозити сюди російську техніку і нових новобранців, яких через Крим просочують на Херсонщину. І тут вони продовжують свою звірячу роботу. Дякую вам дуже, пане Сергію. Чохсагун, що знайшли время, підключились к нам в ефір. Слава Україні! Героям слава! Сергій Джердж був з нами на прямому зв'язку, голова Координаційної ради Всеукраїнського громадського об'єднання «Громадська ліга Україна-НАТО». А зараз до нашого ефіру доєднується Олег Бай, надзвичайний повноважений посланник, голова Державного комітету інформполітики України 99-2000 роках, генеральний консул України в Республіці Казахстан, міста Алмати. Пане Олеже, вітаємо вас. Селям алейкум. Добрый вечер. Добрый вечер. Про международную политику и внешнюю поддержку Украине хотела бы с вами поговорить, потому что мы видим такое, скажем, двусмысленное заявление официальных лиц Французской Республики относительно перспектив приема Украины в Европейский Союз. Мы видим фактически капитулянское такое предложение мирного плана, мирного урегулирования войны в Украине со стороны Италии. Мы видим торможение 6-го пакета санкций вот среди стран коллективного Запада, который включает в себя полное эмбарго на российскую нефть и газ. Последняя статья «Нью-Йорк Таймс». Вот эти все факторы говорят ли о том, на ваш взгляд, что Россия задействовала все свои усилия, всю свою агентуру, чтобы подтолкнуть Запад, представителей западного истеблишмента на то, чтобы Украина вот пошла на Минск-3 или на какой-то переговорный процесс, ну или на какое-то соглашение. Или нет, или я ошибаюсь? Ви знаєте, я хотів би почати відповідь з, як це не дивно може здатися, з відомої байки Глібова про одну літню жінку, яка в церкві ставить 2 свічки. Так. Одну свічку Богу ставить, другу чорту ліпить. Бо треба всюди добрі люди приятеля мати, вона сказала. Так
Так собі себе поводили, якщо не більшість, то значна частина європейських держав і значна частина держав світу. Бо ставлячи свічку на підтримку України, починаючи, скажімо, з 2014 року, не забували ставити свічку на за свої бізнес-інтереси з Росією, насамперед бізнес-інтереси. І тому тут важко було дивуватися, але почалися незворотні процеси. Я хочу привернути увагу, скажімо, до Рамштайну. Рамштайн-1, оце вже 24-го Рамштайн-2, в червні буде Рамштайн-3. І до того, хочуть чи не хочуть, а мусять приєднуватися, вже понад 40 держав приєдналися до досить серйозних дій, які зменшують, якщо не мінімізують зовсім, можливості Росії. Звичайно, кожен з тих, хто жив на нафтовій, газовій голці, не може від неї відмовитися. Це як лікування наркоманів, досить тривалий процес. Особливо це стосується, скажімо, тієї ж Німеччини. Крім того, дуже хочеться бути світовим лідером, таким миротворюкою світового масштабу. Це стосується, на жаль, Франції, Італії. Але подивімося, що зараз відбувається, скажімо, у Давосі. Виступав перед учасниками Давосу президент Зеленський, в Давосі Дмитро Кулеба, в Давосі Іванна Климпуш-Цинцадзе, скажімо, Давоський, бивший Руський центр, тепер виставка злочинів, матеріалів про злочини Росії в Україні в цій війні, і наче серйозний поступ. Але, і тут я хочу вас підтримати, сильно підтримати, тому що завжди знайдеться хтось очікуваний, а може, як в даному випадку, неочікуваний, який і свої 5 копійок, а в даному випадку вагомі 5 копійок, вставить в цей процес або проти цього процесу. Я маю на увазі виступ в тому ж Давосі ветерана, потужну глибу світової дипломатії, пана Генрі Кіссінджера, який запропонував не що інше, як поступки з боку України для досягнення миру з Росією, в тому числі територіальні поступки. От давайте замислимося. В Україні є території безлюдні. Чи якщо поступитися Кримом, це не означає повністю зрадити інтереси корінного народу Криму, кримсько-татарського народу? Безумовно означає. Безумовно. І тому мене трохи це дивує. Це якась, не хочу ображати поважну стару людину, але думаю, що це не безкоштовна акція, тому що хто-хто. А Генрі Кіссінджер мав би усвідомлювати, що після 2020 року, після ухвалення нової редакції вже Путінської Конституції, де міжнародне право нижче плінтуса опущене, Росія не є договірно спроможною державою. Можна скільки завгодно хотіти зазирати в очі чи підписувати угоди, але вона не договірно спроможна і, як казав один європейський класик, угоди, договори з нею не варті паперу, на якому вони підписані. Крім того, вже це можна напряму адресувати Кіссінджеру, це вже американський класик, казав, якщо ваші друзі переконують вас у необхідності перемовин з ворогом, значить зрадники вже про все домовилися. Я з вашого дозволу просто згадаю власний досвід ще і до незалежності, 90-й рік минулого століття, і пізніше в посольстві в Російській Федерації. Мені довелося працювати на контакті з американцями з приводу Будапештської угоди. Ви знаєте, чим тоді дивувала. Росія сьогодні домовилися, сьогодні погодили, завтра вони або забули, або повністю відкинули. Тобто це ті люди, з якими не можна говорити ні про що. І ще одне, з вашого дозволу. Якщо ми
Я вдячний за запрошення саме на кримсько-татарський канал, на АТР. Дякую. Чому? Ні, дуже дякую. Тому що Володя. я знаю дуже багатьох кримчан, дуже багато років і дуже симпатизую їм. Але є речі, які ми опускаємо. Ну, наприклад, мене дивує, створене за ініціативою президента, це вже має давати карт-бланш на роботу, Кримська платформа. Знаєте, таке враження, що про неї або забули, або руки не доходять. Так треба, щоб дійшли руки, бо президент був ініціатором, глави держав брали участь в її заснуванні. Ну, люди, що ж ми? Далі. Є такі процеси, які не можна опускати. Ну, наприклад, свого часу було створено такий конгломерат держав тюркського світу, Туран-Алем, куди на голубому глазу війшов спостерігачем Орбан, прем'єр-міністр Угорщини. А я пам'ятаю, свого часу в Алмати я був від України спостерігачем в нараді з питань заходів довіри і безпеки в Азії. Чому ми зараз опускаємо такі речі? Україна має бути присутня скрізь, де прямо, безпосередньо або опосередковано зачіпаються її інтереси. А Крим, на моє глибоке переконання, це інтерес надзвичайно важливий. Це життєво важливий інтерес. От таке. Вот вы упомянули Казахстан. Вот как вы думаете, по завершению этой войны, а точнее победы Украины над Россией, вот те страны, которые входят в состав ОДКБ, и включая Казахстан, где вы были послом Украины некоторое время, вот обретет реальную независимость, перестанет быть сателлитом России? У нас буквально 2 минутки. Я був не послом, а генконсулом в Алмати, але свого часу навіть був добре знайомим з Касим-Жомартом Кемільовичем Такаєвим, нинішнім президентом. Розумна людина, китаєзнавець з великої літери. Я вам скажу, Казахстан виходить з того, що з одного боку в нього Росія, з іншого боку в нього Китай. І це сусідство надзвичайно важливе і надзвичайно небезпечне. Тому хтось із казахстанських лідерів мені сказав, по ровной степи с территории России танки до столицы или до Новой, до Астаны, тоді вона так називалась Нур-Султан, или до Алмати, дійдуть досить швидко. Я думаю, що буде повний перегляд стосунків, і ОДКБ уже, між нами кажучи, дихає на ладан. Дякую вам дуже, пане Олеже. Чохсагулно, що наше время подключились к нам в ефір. Слава Україні! Дякую. Героям слава! Олег Бай був з нами на прямому зв'язку. Надзвичайний і повноважний посланник, голова Державного комітету інформполітики України в 99-2000-му, генеральний консул України в Республіці Казахстан, міста Алмати, і радник, посланник посольства України в Москві в 93-96 роках. А я с вами не прощаюсь. Мы сейчас переходим на информационную программу «Заман». На украинском языке наши журналисты расскажут вам о самых последних и актуальных новостях, а после мы вернемся в эту студию и продолжим наш эфир на крымско-татарском языке. Традиционно гостем будет председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров, а также представитель исполнительного комитета Всемирного конгресса крымских татар и глава крымско-татарской диаспоры в Польше Недим Гусинов. Не пропустите. Коршкенч.